25-й маршрут громадського транспорту у Черкасах змінив дизайн. Черкаський міськрайонний відділ управління ДСНС презентував інформаційно-агітаційний автобус. Кузов машини прикрашає соціальна реклама служби порятунку 101. Першими пасажирами тюнінгованої маршрутки стали кадети та панянка 9-ї гімназії обласного центру. Проїхалися з ними і наші кореспонденти. Після дворічної паузи на міських маршрутах громадського транспорту знову можна буде побачити агітаційний автобус, обладнаний, аби постійно нагадувати містянам про важливість дотримання правил безпеки. Над ідеєю дизайну працювали більше місяця. Коштувало таке задоволення міському бюджету близько 5 000 гривень. У цьому макеті автобуса вийшло, всі ті напрямки діяльності нашої рятувальної служби, які ми хотіли показати. Це і водолазна служба, і піротехніки, і рятувальники безпосередньо пожежні, які кожного дня рятують і гасять пожежі, рятують життя людей. Вихованці 9-ї гімназії не лише першими проїхали вулицями міста в оновленому автобусі, а й поспілкувалися з рятувальниками, ознайомилися з технікою та обладнанням, яке є на озброєнні пожежно-рятувального підрозділу. Для того, щоб подати воду, потрібно спочатку прикласти рукав, до нього прикріпити ствол, ось, і польється з нього вода. Першокласник Іван пригадує, коли вперше побачив пожежну машину. Відтоді знає, ким стане в майбутньому. Я із папою їздив до нього на роботу, коли я йшов в хані відслів, і побачив пожежні машини. Також малечі дали змогу спробувати себе у якості диспетчера оперативно-координаційного центру управління, до якого по лінії експертного виклику 101 надходять повідомлення про надзвичайні події. Нажимай кнопочку. Покажи, служба присутня. Служба порятунку. Мені там сподобалось найбільше працювати, брати трубку і говорити в трубку. А тут мені сподобалося, що тут багато кубків. Нині тривають перемовини з перевізниками, аби розмістити подібну соціальну рекламу і на інших маршрутах. Тетяна Ярош, Максим Шевченко, Черкаська служба новин.